Сьогодні в Мукачівському міськрайонному суді розпочалося слухання по суті кримінальної справи щодо жорстокого вбивства 27-річного Михайла Глеби. Минуле засідання суду було підготовчим. Сьогоднішнє вже по суті, коли сторона обвинувачення і захисту приводять власні позиції. Сторона обвинувачення відповідно до статті 349 КПК України запропонувала встановити порядок дослідження доказів. Потерпілий Глеби в арестанні, яка з'явилася сьогоднішнє судове засідання. Після цього дослідити письмові докази кримінального провадження, які будуть надані стороною обвинувачення, а також додані до них відеоаудіоматеріали та речові докази. Після цього провести допит свідків, я по суті він буде також відповідно забезпечена стороною обвинувачення, також буде в подальшому наданий список цих свідків. І після цього, шановний суд, вже пропонуємо провести допит обвинуваченого. Всі учасники судового процесу із запропонованим порядком погодилися. Ну і, власне, розпочали слухання із допиту потерпілої Клари Глеби, матері загиблого. Я Клара Степанівна Глеба. Глеба Клара Степанівна, присягаю говорити суду правду, лише правду. Під час слухання потерпіла повідомила, що із жовтня помітила, що її син змінився, був чимось схвильований. Два місяці жінка не знала, чим викликаний такий стан юнака. Лише з окремих ситуацій могла здогадуватись, що сину загрожує небезпека. Я бачила, коли я приходила до мів, я приїжджала на машині нашій із покупок із базару, з ринку. От людину цю, котра переходила дорогу. І думала, що то є мішка за рулем. І я його туди бачила, він мені розказав чого, бо угрожали йому, що підпалять машину. 4 січня за ніч до загибелі Михайло Глеба під час відвертої розмови зізнався матері, що в його оточенні є людина, яка може становити небезпеку для його життя. Коли ми 4-го перед смертю, 4 січня 18-го року, він мене віз в Ужгород, і ми там провели 4 години разом. Паспорт за кордоном мені родителі здавали, ми там чекали, і він мені туди все розказав. Він мені туди все розказував, як його прислідував от, Едгар Бішко, як він з'являвся всюди, де він з Вікторією ходив, як він до нас додому навіть приходив. Жінка знову мусила пригадати всі жахливі події ночі з 5 на 6 січня. Він лежав, так голова у нього була. Ця рука отак, друга отак. Права нога под на спині, права нога подгнута під себе, ліва прямо. І голова взагалі, лице порізано, око порізано, грудна клітка, вся светер, все, світер у крові, куртка у крові. Потерпіла припускає, що у вбивстві її сина фігурує не одна особа, тобто що обвинувачений міг мати спільника. Коли от прийшла слідча група із собаками, я чула у під'їзді більше голосів, стуків цих тупанок. І просто коли прийшла слідча група, і от собаки прийшли, собаки зайшли от в під'їзд, а потім як вийшли собаки. От туди побігли, вернулися і потім побігли в цю сторону і вернулися. Тобто два сліди були. Чого вони побігли? Він не буде бігти в одну сторону, вертатися і бігти далі, не буде бігати. Після допиту потерпілої за встановленим порядком дослідження доказів справи необхідно дослідити письмові докази, відеозаписи та речові докази. Для того, щоб сам суд приступив до наступної стадії до дослідження доказів, всіх матеріалів, які є, то прокурору потрібно їх випрямити в окрему, так не знаю, в окрему папку, оскільки під час досудового слідства дуже багато зібрано доказів, матеріалів, які містять інформацію, які не містять. Однак для того, щоб прийти до якогось висновку, слідство це повинно було робити. І зараз, щоб не надавати всі ті 6 томів, з яких можливо лише 1,5-2 тома буде доказової бази. Нагадаємо, що головним підозрюваним у цьому вбивстві є 26-річний мукачевець, якого затримали за кілька годин після вбивства. Але він своєї вини та причетності до вбивства не визнає. Наступне слухання відбудеться 27 червня о 9:30.